Тетяна Негоденко про те, що відмінили святкування Дня міста, дізналася із соціальних мереж. Говорить, головне – здоров'я людей, а відсвяткувати можна наступного року. Хотілося щось цікаве, як зазвичай, але в якості безпеки це набагато краще. І зрозуміло, напевно, скупчення людей було б гірше для здоров'я нашого народу. Здоров'я – найголовніше. Хоч масові заходи відмінили, все ж 231-ї річниці відсвяткували. Так, в яхт-клубі відбулась 10-та ювілейна регата «Кубок роторів». Саме постаралися, щоб перенесли на 12-те число, для того, щоб в рамках святкування Дня міста провести таку регату. На Соборній площі миколаївська скульпторка, викладачка дитячої художньої школи Наталя Макаєва презентувала арт-об'єкт – гіпсову копію золотої скіфської пекторалі. Скульптура важить близько 350 кілограмів і має діаметр 2,5 метри. Ми її розпочали у травні. Ми створили конструкцію, виявили дуже багато особливостей конструктивних у цій пекторалі. Виявляється, для кожного кола потрібно було шукати свій центр. Не так то й просто було. Потрібно було посидіти, подумати, як ці кола створити. На неї пішло більше 200 кілограмів глини. Сьогодні запустили новий фонтан в Мангнарівському сквері, відомому як «Серце міста», реконструкцію якого розпочали ще у 2012 році. 3, 2, 1, пуск! Дуже класний, дуже красивий, прикольний. Все було зроблено в дуже стислі терміни. Фактично, протягом півтора місяця ми перекрили чашу фонтанову, встановили всенасосне обладнання. Дуже детальної уваги вимагав цей об'єкт від інженерії всіх мереж – і води, і електрики, до технології укладання плитки. Друзі, щойно пролунала пісня «Місто моє сонячне». Сьогодні весь день на Соборній площі працюватиме радіо «Площа Соборна». Сьогодні будуть такі маленькі акції по закритих приміщеннях та в огорожених приміщеннях по місту Миколаєва. Але святковий настрій ми не втрачаємо, тому що сьогодні зараз розпочнеться радіо на площі Соборна, і увесь день будуть лунати пісні миколаївських авторів, пісні у виконанні миколаївців, і ведучі, діджеї, емсі будуть надавати гарний настрій. Великого салюту теж не буде, тому що це теж ми розмірковували, треба його робити чи ні. Робити так, щоб нікого не позвати, це неправильно, а позвати усіх – це і є той ризик ризикована для здоров'я людей. Нагадаємо, традиційно День міста відзначають у другу неділю вересня. Ніна Булах, Юлія Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв.